Євгеній Солдатов грає у боча третій рік. Для спортсмена це перше золото на чемпіонаті України. До цього посідав призові місця в області. У змаганнях в Одесі взяли участь близько 60 спортсменів з 14 регіонів України. Дуже цікава гра, дуже треба думати, що, де, як, ось, чим сильніший суперник, тим цікавіше грати. До травм займався з 6 років спортом, і боксом, і футболом, ось, тренажерний зал ходив, силовий, і в армії служив, то спорт – це все моє життя. 9 років тому чоловік отримав травму і з того часу пересувається у інвалідному візку. Спортсмен і його тренер – колишні однокласники. 3 роки тому саме Вадим Рауцький запропонував Євгенію займатися боча. Так як інвентар був дорогий, гроші допомагали збирати друзі, знайомі, благодійники. Ця рампа коштує 1600 євро, а набір м'ячів – 700 доларів. Люди хочуть допомагати тим людям, які хочуть йти до своєї мети і при чому щось роблять, а не просто сидять на місці. Він точно знає, що він хоче, і поступово ми йдемо до своєї мети – це попасти в збірну та поїхати на Паралімпійські ігри. Євгеній Солдатов говорить, спорт дає свободу. Головне – працювати і себе перебороти. В такій ситуації, як я, а так в інвалідному візку, люди багато, які здаються, думають, що на цьому життя закінчилось, але це не так. Треба ставити мету йти до неї. Віктор Богинський отримав третє місце на чемпіонаті у парному заліку. Для спортсмена це були перші всеукраїнські змагання. В парних змаганнях з Наталією Кононенко, вона теж з Херсонської області, ми в парі грали. На такі результати, ну, я точно не сподівався, я дуже був задоволений, звісно. Особливо тренер, який підбіг і дуже радів за нас. І, ну, дякуючи йому і його парадам, ми, ну, такі показали дуже непоганий результат. Віктор Богинський 19 років тому потрапив в аварію. 6 років був прикутий до ліжка. 2008-го спортсмен почав пересуватись у інвалідному візку. Чоловік говорить, навчився долати труднощі на своєму життєвому шляху. Просто радієш життю, тому що ти живеш, що то, що тобі життя дало другий шанс, не кожному воно дає. І я вам скажу, що на візку я став більш активним і більше в житті життєвих в мене подій було, і я побачив і життя, і країну, і, ну, це взагалі, я на місці не сидів. Як тільки я сів візочку, мене не бачили місяцями вдома рідні. Ти повинен зробити якісь перші шаги, і потім далі дорога відкриється. Зустрінуться люди на цій дорозі, які тобі в цьому допоможуть. Віктор зустрівся зі своїм тренером Вадимом 2019 року на турнірі для спортсменів з інвалідністю в Херсоні. Через пандемію коронавірусу торік були призупинені тренування. Але цього року у планах тільки призові місця. Мені подобається Віктор те, що він дуже цілеспрямований, він впевнено знає, що він хоче. Взагалі, у нас спортсмени дуже цілеспрямовані. І незважаючи на те, що він живе 30 кілометрів від Олешок, але він завжди не запізнюється, він приїжджає. Ось, і ми будемо йти до своєї мети. Анатон Григорій Шматко, новини на Суспільному, Херсонщина.